Це на випадок, якщо зараз увійде Рембо і відірве вам голову? Не увійде, спокійно заперечив я. Зараз він у 16-й школі на уроці ботаніки. Інші мої співробітники стежать за ним. Це просто на всякий випадок. Зрозуміло. Здавалось, погляд Олени ніяк не змінився після усього почутого, і дивлячись мені в очі, вона запитала. «А чому ви прийшли з оцим усім до мене? Чому не передали одразу?» «Насамперед тому, що це моя заслуга. Моя і більше нічия. Якщо після цього слідство зрушиться з мертвої точки, успіх дістанеться іншим, і ви то розумієте, а це несправедливо». «Такі ви, чоловіки», – зауважила Олена. «Усе на гонорі та марнославстві». «Чому ж не тільки не погодився? Ще відчуття власної гідності, прагнення справедливості і...» «Мені і досі неприємно вас підозрювати, навіть після того, як не залишилось сумнівів, що ви вели нечесну гру». «Дякую за чуйне ставлення», – з кам'яним обличчям промовила Олена. «І що ж ви пропонуєте?» «Пропоную зізнатись в усьому. Поки що тільки мені. А далі спробую довести справу до кінця, вигородивши вас, якщо тільки буде найменша можливість. Якщо ж ви особисто брали участь у знищенні Чумака, пробачте, не допоможу вам нічим». «Ви зовсім здуріли?» – нарешті Олена втратила витримку. «Що ви верзете? Не бажаю такого слухати. Ви що, не знайшли кращого кінця, з якого взяти за справу? Якби я сама знищила чоловіка, навіщо сприяла б у подальших пошуках? Усе вже давно зляглось. Для чого мені?» «А ви особливо і не сприяли. І у цій компанії видля годиться, і для того, аби бути у курсі подій. Усе, годі!» Вона вийшла до сусідньої кімнати і повернулася лише за 10 хвилин. «Пробачте мені за цю істерику», – попросила Олена. «Здали нерви. Колись вони мали здати. Я розповім. Слухайте, а ще краще, ви кажете, Веселовський на уроці. Ви впевнені?» «Якби він вийшов зі школи, мені зателефонували б. А ви переконайтеся». Після мого дзвінка до Сергія Олена підвелась і промовила. «Поїхали». «Куди?» – не зрозумів я. «До нього додому. Навіщо?» «Щоб ви усе побачили на власні очі і облишили дурні припущення. Поїхали. Рембо немає вдома, тож це безпечно. Не йти за цією жінкою моє друге «я» не могло. І, схоже, його голос знову став панівним. Переїзд до сусіднього мікрорайону зайняв 20 хвилин, і ми ввійшли в під'їзд великого будинку. «Ви ж знаєте, що він живе саме тут. У вас немає сумнівів, що я веду вас не до нього, а в якесь інше місце?» Тепер Олена зовсім втратила спокій і ледве стримувалась. «Звісно. А ви не цікавились випадково, чому це Рембо живе на першому поверсі? Ну, Мегре, де ваша дедукція? Враховуючи ваші таланти, на цей момент мали б уже здогадатись. Ми ж тут стоїмо, ну?» Зовсім спантеличений, я безпорадно озирнувся по боках, а Олена лише розвела руками і показала палець на кнопку дзвінка. «Я також тут ще жодного разу не була», – промовила вона. «Звідки ж тоді ви?» Але за дверима почулись кроки і клацнув замок. В отворі з'явилась немолода повновида жінка у фартусі. «Доброго дня, Валентина Довженко, Червоний Хрест, Республіканське відділення. Такий Ігор Тарасович Веселовський давав нам запит. Уже давно, правда?» «Ой, давав», – сплеснула руками вона. «Це мій чоловік, проходьте, будь ласка». «Дякую, у нас дуже мало часу. Пані Марино», – підказала жінка. «Пані Марино», – плела далі Олена. «Отже, по-перше, я хотіла б на власні очі побачити вашого хворого, у якому він стані. Це можливо?» «Звісно», – забігала жінка, – «проходьте. А у якому ж він іще стані може бути? Бідний наш Тарасик». Спантеличений зовсім, я прийшов до кімнати і побачив худого та блідого підлітка, що лежав на ліжку під стіною. Голова його періодично робила конвульсивні руки. Роззявляючи рота, він вимовляв до матері не зовсім зрозумілі фрази. Вона, бідкаючись, відкинула ковдру, демонструючи нам його тіло. Не витримавши, я відвернусь. «А Ігоря Тарасовича немає зараз?» – запитала Олена, коли ми були вже біля дверей. «Ні, у школі, ще на уроках», – повідомила жінка. «А потім гуртки веде, пізно приходить, але я можу зателефонувати йому». «Не турбуйтесь», – зупинила її Олена, подаючи конверт.
«Не потрібно. Ось, це поки що все, що ми можемо. Але я буду пам'ятати про ваші проблеми. Сподіваюсь, ми ще побачимось». З будинку вона вилетіла кулею, проте я лише тепер помітив металеві швелери для з'їзду інвалідного возика, пущені по сходах під самою стіною. Ось що мала на увазі Олена, глузуючи з моєї дедукції. Завівши машину, я мовчки повіз її додому. І перше, що ця жінка зробила, опинившись у кімнаті, налила півсклянки коньяку і випила взахлин, а потім впала у крісло і затулила обличчя руками. От і я нарешті знаю, правда це чи ні, хоча це нічого не змінює. Тепер уже я мовчки чекала, дивлячись на неї. «Хочете?» – запитала вона. «Дякую, ні», – відмовився. «Хочу щось зрозуміти». «А що тут розуміти?» – знизала плечима Олена. «Ігоря Веселовського я знаю 4 роки. Ви праві, ми були близькі. Чому я це приховала? А як ви гадаєте? Жінці, у моєму становищі зізнаватись про таке. До того ж, до зникнення мого Андрія це не має жодного стосунку. Веселовський ніколи не претендував на мене як дружину. Навпаки, претендувала я. 1,5 року тому, а точніше 12 травня, запропонувала йому створити сім'ю. Чумак відпустив би мене. А я дійсно повірила, що можу бути щасливою з конкретним чоловіком. Ігор відмовився. Можете запитати його просто зараз, хочете? Він також добре пам'ятає цю дату. Наплів про важку сімейну ситуацію, хвору дитину і так далі. Він не дуже умів говорити, а ще більше не любив плакатись про власні проблеми. Я не дуже повірила, смирилась, махнула рукою. У нас і так були непогані стосунки. Подумалось, і нехай. А потім зник мій Андрій. Веселовський у цей час з 2 учнями був у Голландії на якомусь форумі тюльпанів. Знайшов спонсорів і зумів поїхати. Ви можете це перевірити. У цей день, коли, як потім казали, що Мака чули востаннє, їх усіх 3 показували по телевізору. Тож у нього ще й 100% алібі, а найголовніше... Олена знайшла у Каренденці цигарку і припалила. А найголовніше, ну це вже не для вас, для мене. Він, оце, як ви кажете, Рембо, легкодуха людина, так і не здатні на убивство. Мені було так важко, уявіть, як мішком по голові. Ігор Веселовський розумів, що якби у цій ситуації, не дай Боже, виплив його зв'язок з іншою жінкою, дружина не витримала б. А він не міг травмувати її у таких умовах. Зізнатися я не повірила, але зрозуміла, що ця людина слабодуха. Мені ж нічого не було потрібно від нього. Я ніколи у житті не підставила б його. Не дозволила б собі руйнувати його сім'ю. Навіть правдивість слів його не збиралась перевіряти – просила, благала перечекати і не прощатись назовсім. А він просто злякався. Відвернувся у біді. Відвернувся назавжди. І ви подумайте добре, проаналізуйте усе, що я розповіла. Перевірте зрештою, це ж у ваших силах. Але не робіть того, що зібрались. Я також більше нічого не відчуваю до Веселовського. Але я прошу вас, не добивайте цих людей. Майте милосердя. Вони тут ні до чого. Тепер уже я обтер долонями обличчя, змучено відкидаючись на спинку. Воно пошило. Голова йшла обертом і відмовлялась синтезувати думки. А 2 мої складові зібрались, наче щепитись не на жарт у такий неслушний час. Казало, я завтішалась у те друге, а ви зовсім з мене дурні зробили. А іноді варто прислухатись. «Пробач», – несподівано відповіло перша я. Я підвівся і, не питаючи господині дозволу, налив її собі. Заспокій у власній душі, де панував повний розгар тіяж. Олена дивилась на мене, наче хотіла щось сказати. Натомість, коли накрилась моя дуже дотепна версія стосовно Зварича, я впав у розпач,
але був радий, що друг мисливець не зрадник і не убивця. Версія стосовно вас здавалась ще дотепнішою. Вона також виявилась неспроможною. Але я знову радію, що тепер уже ви не опинились у таборі ворогів. Якщо так піде далі, я встановлю повну ідилію у навколишньому світі. Але ні на крок не наближусь до Чумака. А ви хотіли усе й одразу, промовила Олена, підводячись. На жаль, так не буває. Я дійсно не потрапила до кола ворогів, тепер ви впевнені? Повірте, мені дуже шкода, що я попсував стільки ваших нервів. Я підвівся, взяв її за руку. Не ображайтеся, я намагаюся чесно робити свою справу. Розумію, Анатолію. Я не кохаю свого чоловіка, але багато чим перед ним завинила. І мені зараз важко, неймовірно важко. Здається, усе має якось лягтися, поступово забутись, а не виходить. Знайдіть його, прошу вас. Я пригорнув її до себе і погладив по голові. Розділ 16. Іноді я ловив себе на думці, що нагадую вовка, зачиненого у закритому просторі. Звір роздратований, збуджений, напружує нюх та зір і клацає зубами на усі боки. Щойно десь щось здасться або причується. Подібна тактика приречена на поразку. Я зрозумів це, як тільки взявся до напрямку Камінської та Світлани, залишеного свого часу про запас. Одразу ж з'явились нові підозри і нові версії, які відчувались при критичному погляді, висмоктую з пальця. Тому роман з Павлом залишились копирсатися в інтернеті, крокуючи слідами змін стосунків Світлани з Камінським. А ми з Сергієм невдовзі збирались вирушити у напрямку Олександрівки – точно відомого передостаннього місяця перебування Чумака. І найближче моє завдання бачилось в тому, щоб знайти останнє місце, звідки він телефонував. За 2 дні до виїзду я особисто переговорив зі свідками, вказаними у протоколах, що розмовляли з ним по телефону у той останній день, коли письменник перебував невідомо де. Схоже, їх так заїздили, що ці люди усе знали на пам'ять і повторювали практично слово у слово. Усе це я знав. І лише один викликав у мене справжній інтерес. Це був Валерій Перейма, головний редактор журналу «Всесвіт», у якому регулярно публікували твори Чумака. У той день перед зникненням зателефонував сам Чумак. Йшлося про уривки з його поки що не опублікованого роману. Саме журнал «Всесвіт», у якому Валерій працював ще 10 років тому, підтримував Андріана Чумака на зорі його сходження, публікуючи твори тоді практично невідомого письменника. Тепер вдячністю платив сам автор, роблячи всілякі винятки для журналу. Твір, який досі не друкувався і назви якого Валерій не знав, Андріан розпочав давно, але так і не завершив. Він мав підняти рейтинги журналу, тим паче, що упродовж 1,5 року не вийшло жодної нової чумакової книжки. Журнал переживав нелегкі часи, тому Перейма розраховував на цю послугу і значне зростання накладів. А Чумак все зволікав з виконанням обіцянки. У цей день Чумак зателефонував і обив жахливою новиною. Роман щез. Подівся не знати куди. Упродовж тижня Чумак марно намагався відшукати його у власному комп'ютері на компактах і тепер перепрошував за незручності і невиконані обіцянки. Роман зник. Можливо, випадково стер його. Я не знаю, де ще шукати. Пробач, наступний твій. Такими були останні слова письменника. Усі мої подальші розпитування нічого нового не дали. Валерій слово у слово повторив те, що й усім попереднім слідчим. Дивина, пропав роман, а слідом і сам автор, майже містика. І ні назви, нічого, за що можна було б зачепитись. Власне, це намагались зробити й до мене. Ніхто з опитаних людей, що так чи інакше мали стосунок до Чумакової творчості, не чув про якийсь майже закінчений і непублікований роман. Не було його й у комп'ютерних, і паперових архівах письменника. «Привіт, зайти» з'явився сам собою. Олена була вдома. «Не працюється мені останніми днями», – поскаржилась вона. «Прийду зранку до магазину, покручусь і назад. Нехай молодь торгує. А вдома також товчуся і не знаю, куди себе подіти». «Гадаю, значною мірою завдяки моїм старанням», – припустив я. «Нічого не вдієш», – зітхнула Олена. «Сама хотіла».
Сильно ж я тоді розкисла, навіть незручно перед вами. Не зважайте, сам почуваюсь винним. Паршиве відчуття, і досі радію, що у нас з вами не сталося гіршого. Не хотілося? Не переживайте. Олена посміхнулася самими кінчиками губ, торкаючись моєї руки. Не така вже я істеричка. Уміє відрізняти справжні думки і потяги людини від удаваних, тому не ображаюсь і завжди вам рада. Дякую, сьогодні є привід. Знову у чомусь мене запідозрили? – звела очі вона. Ні. По-перше, хочу запитати, чи не доводилось вам чути від чоловіка про якийсь початий і незакінчений роман? Початий і незакінчений? Нормальне явище для письменника, принаймні такого, як Андрій. Думаю, у нього такий роман не один і не два. А що? Дійсно, похитав головою я. Попрощатись, їду у подорож. Чи надовго, не знаю. Слідами вашого чоловіка. Час змінити тактику. Сподіваюсь знайти останнє місце його перебування. Те, звідки телефонував. Візьміть мене з собою. Несподівано попросила Олена. Сиджу тут днями і не знаходжу собі місця. Візьміть, справді. Не заважатиму, навпаки. Завжди буду під руками і зможу щось підказати. Ну, ви ж не самі їдете. Щоб це моє прохання звучало негарно. Пані Олено, промовив я, не приховуючи розпашу. Повірте, мені хотілося б цього, але я не можу. Якщо так зробити, поїздка для мене перетвориться на приємну подорож. Відчуваю, що насолоджуватимусь вашою компанією, замість шукати вашого чоловіка. Цього не можна дозволити, ви ж розумієте. Ми маємо досягти результату. А підказати для цього є телефон. Я телефонуватиму і сподіваюсь... «Ви чекатимете на мене?» «І переживатиму», – зітхнула вона. «Не лише за результат, а й за вас. Пробачте за недоречну ідею і бережіть себе». Вона попрощалась зі мною дуже тепло, так що не міг не з'явитися ще один стимул повернутися швидше, зробивши справу, досягнувши успіху. Тому щойно зачинилися двері її квартири, загнавши у далекий кут своє нав'язливе друге «я», занурився у конструктивні думки. Отже, можливо, Чуманк брехав, і ніякого роману насправді не було? На це моє припущення Валерій лише похитав головою. «Не такою людиною був Андрій», – сказав він. «Якщо обіцяв, значить, щось конкретне мав на увазі. Принаймні, зі мною так не повівся б». Я повірив йому. Повірив значною мірою завдяки першому своєму відкриттю у справі. Це було перше знайдене, дійсно цінне, таке, до чого до мене не побачив ніхто. У той день Чумак говорив по телефону 6 разів. Причому 5 разів дзвонили йому, і лише один раз він сам. Якраз дзвінок до Валерії був винятком. Дзвінок до людини, який завинив. Більше ні до кого Чумак у цей день телефонувати не збирався, хоч справи різні безперечно мав. Схоже, усі ці справи у четвер, 21 березня, для Чумака вважались вже неактуальними, і лише одна, за яку було соромно, змусила його набрати номер. Чи не тому, що міг передбачати хоча б якоюсь мірою крутий поворот у траєкторії власного життя? І ще одне відкриття принесла мені розмова з Валерієм. Якщо ж бути точним, то ця думка з'явилася у мене ще до зустрічі з ним. Валерій виявився єдиним, хто, розмовляючи з Чумаком у цей день, чув гавкіт собаки. Двічі, а може тричі, десь поруч загавкав пес. За моєю вказівкою хлопці змонтували кілька аудіозаписів, і упродовж годин я прокручував їх Валерію, що закляк перед монітором, притиснувши навушники. Зрештою він обрав кілька схожих. Усе збігалось. Мені залишалось тільки задоволено потерти руки. Пес Андріана Чумака належав до породи чорних сетерів-гордонів. Порода вишукана, навіть аристократична. До того ж, сам Джай, а так звали пса, належав до елітних ліній. А це свідчило про те, що усі його предки ходили по струнорці біля своїх господарів
і ставали у картині стійки, ще й не будь-яку дичину. Ось так. І хто ж, як не я, мав найкраще зрозуміти, що такий собака не щинить гавкоту серед лісу чи поля, ще й брехливим дворовим голосом. Це практично неможливо. Ні, будучи в розумінні мисливця напарником, такий пес міг гавкати обурено на господаря, що, припустимо, збирався перервати полювання і посадити його в машину, міг щось випрошувати, благально заглядаючи в очі, і при цьому пес мав бути поряд з господарем. І гавкіт цей мав забивати вуха того ж Валерія, не даючи змоги чути сказане чумаком. А тут гав-гав. Так виходило, що це був не Джай, а інший пес. Тож 21 березня чумак був у місті, де гавкали собаки, а отже мали бути і люди. Тобто хтось все-таки міг його бачити. Розділ 13. Сергій похитувався поруч на пасажирському сидінні, заклавши навушники і примружуючи очі від сонця, що заходило. Далеко не новий, але цілком пристойний джип Міцубісі за документами був оформлений на Густавсона і відтепер виконував роль нашої службової машини. На мою настійну вимогу німець змушений був написати розписку, що не матиме до мене претензій у випадку її втрати. Лише тоді я сів за кермо. На базі в Юнище товклося чимало народу. І поки Сергій оформляв для нас номер, я прогулявся з черговим, що видавав човни. Човняр добре пам'ятав письменника, як і всіх, хто завітав сюди згодом у його пошуках. І те, що він розповів, у загальних рисах відповідало свідченням інших. Чумак був закоханий у воду і все, що пов'язано з нею. А на базі займався тільки тим, що й належало. Зранку, завантажившись із собакою у човен, полював на гусей, ставив жерлиці на щуку, спінінгував. На базі знали, хто він такий. Його джип знаходився на стоянці поблизу будиночка, у якому письменник винаймав номер. Упродовж 5 місяців з часу зникнення Андріана номер розібрали мало не по дошках, опитали усіх, хто жив тут після нього. Усі дані допитів та експертиз я маю не лише в голові, а й при собі у комп'ютері, і не знав, що ще можу зараз тут зробити у плані розшуку. Тому, прихопивши спінінг, попросив чергового відв'язати човен. Більшість човнів на базі були металевими, зробленими з дюралюмінію. Чумак любив тишу, тому брав дерев'яний човен, нехай важчий і менш зручний. Він не гримів під ногами. Більшість рибаків і мисливців плавали на веслах. Він використовував жердину, якою пхають човен, опираючись у дно. Тому і пам'ятав черговий посудину, яка постійно була у його користуванні. Я став на її дно. Грюкнув кинутий ланцюг, і човен рушив по встеленому зів'ялими ліліями плесу назустріч осінньому заходу сонця. Ставши на кормі, я встромив жердину у дно і зробив сильний рух, поправляючи її кінцем по воді. 5 місяців тому так само відпливав у цьому ж напрямку Андріан Чумак. Щука, запечена на мангалі, справила на Сергія враження. На базі помінялись чергові, але ми запросили до столу обох. Найкраще пам'ятав Чумака старший, Петрович. Приїхавши в сутінки, письменник любив посидіти біля нього, слухаючи численні байки. Подорожуючи, Сергій не ліз очі зі своїми думками та порадами. Повечерявши, він пішов подивитися на нічний лов ляща, а я влігся на подушку, на якій, можливо, 5 місяців тому у короткі години сну відпочивала голова письменника. Ця думка настирливо лізла наперед, відпихаючи інші. Так, він був своєрідною людиною. Так, він жив одним життям. І разом з тим уся його подорож аж до кінця перебування на базі в Юнище –
кладалась у звичну схему, скажімо так, звичну для нього. І лише після того, як джип виїхав за ворота бази, починалось по-справжньому дивне. Органи і детективи, засоби масової інформації у перші 2 місяці розшуку поставили на вуха буквально всю країну. Усі, хто хоч іноді вмикають телевізори, знали про цю подію. Отже, перебування його на подібній базі або ще десь між людьми було неможливе. І якщо упродовж усього цього часу Чумак залишався живим, то мав би бути десь в абсолютно безлюдному місці, де ніхто не бачив ні його самого, ні машини, або ж був під контролем людей, що організували його зникнення і, можливо, контролювали усі його телефонні розмови в останній день. Якщо мало місце перше, то виходило, що сам Чумак планував собі таку втечу. Недарма не розповів мисливцям планів про майбутні маршрути, а у телефонних розмовах відмовчувався про місце свого перебування. Отже, у цьому випадку щось замислив він сам. І з погляду звичайної логіки, кому, як не йому, самому, найлегше було б обрубати усі кінці так, щоб ніхто потім не докопався. Я дуже добре розумів, що до мене тут було кому усе перевернути до гори дном. Власне, це й зробили. І ось, не покладаючись ні на кого, я проробив те саме. Та все щось заважало мені виїхати з бази в Юнище. Де вона та ніша, куди не дійшли їхні руки, у які я, принаймні на думку Андрійовича, плаваю, наче риба у воді? Вода і була цією нішою, більше зрозумілою для нас Чумаком і менше для усіх слідаків та приватників. Тільки от сліди на воді зникають швидко, дуже швидко, а минуло майже півроку. За тиждень я оплавав практично усе водосховище. Там, де голі береги обмежували чисту гладь, доводилось гребти, докладаючи максимум зусиль і економити час. Тут навряд чи могло б загубитися щось цікаве. Проте всяке буває. Ясна річ, прибита хвилею до берега могла б пролежати тут навіть і півроку. Посередині озера виднівся острів, не справжній, просто шматок плавуна, який відірвало під час негоди і якимось чином загнало сюди, на мілину, де він і засів. Очевидно, сталося це років 3-4 тому, адже посередині навіть встигли вирости кущі. Свого часу Чумак розпитував про нього одного з човнарів і, вочевидь, сам плавав туди. Не шпорили тут і детективи, що йшли по його слідах. На острові було мокро і цямкало під ногами. Нічого цікавого. Інше враження справляв протилежний берег. Об'їхавши озеро навколо, ми витратили день, аби прогулятись по ньому. Берег був підтоплений, крізь соковиту траву проблискувала вода. Потім починались мочарі, а далі суцільна стіна очерету, яка місцями розширювалась і язиками врізалась у водний простір. Суцільний та густий очерет не мав якихось проміжків. Заплав, плес. Вирішивши на найближчу гору, я довго оглядав берег у бінокль. Там, де берегова лінія вигиналась у вигляді затоки, ширина очеретяної смуги становила до 300-400 метрів, а може й більше. Але там і місцевість опускалась, тому оглянути цей масив з підвищення було неможливо. Хіба замовити вертоліт? Ця думка змусила посміхнутися самому собі, і все ж таки я набрав Андрійовича. Він однозначно був задіяний у цю справу, як той собі посередник, і усі вузькі питання зручніше вирішувати через нього. Андрійович відзвонився якихось 20 хвилин. «Ну що, розвідує запитання», – зазвичкою важко зітхнув він. «Місцевість з вертольота оглядали. Щоправда, робилось це аж через 2 місяці після припинення основного слідства. Детективи з Меркелю. Фінансували цей захід твої замовники. У їхніх матеріалах це мало б фігурувати. А що, є потреба зробити це знову?» «Не знаю», – сказав я. «Побачимо». Думка про те, що огляд потрібно повторити, перечепилася не на жарт. Розділ 17. Уранці наступного дня Сергій влаштувався на тій самій горі з біноклем, що й витерся на дерево. Точка знаходилась на значній віддалі від очеретяної затоки, і кут спостереження не давав змоги детально роздивитись зверху очеретяні хащі. Та все ж таки він отримав нагоду допомогти мені у цій задумці.
Коли човен, здолавши шлях від бази, запхався носом в очерет, я набрав Сергія. «На місці», – відрапортував він, – «дивлюся, вас не бачу». «А зараз?» Я взяв великий пакунок з яскраво жовтого поліетилену, причепив на кінець жердини, за допомогою якої просувався, і підняв над очеретом. Висота очеретяних китиць сягала 3 метрів, і морок тут був наче у лісі. Та все ж таки цього вистачило. «Бачу», – вигукнув Сергій, – «ви на самому краю». «Прекрасно», – я зняв поліетилен і кинув на дно човна. «Тепер, як домовлялись, я маякуватиму і одразу підноситиму до гори, тоді ти дзвониш і доповідаєш». Жердина вгрузла у дно, і човен захрустів очеретяним лісом. Глибина тут сягала 2 метрів. Ніж човна розсував грубі стебла і ліс у глибину заростей. «Тут сам чорт ногу зламає, і шукати будь-що – це те саме, що гулку в скирті». Та те, що шукав я, мало б знайтись, якщо існувало взагалі. У даному разі мене цікавила одна конкретна річ – був тут чумак чи ні? Скинувши куртку, я маякнув Сергієві і підняв жовтий куль. Відповідь не забарилась. «Усе нормально, йдете по краю, так і далі». А я мав бути уважним. Від вертикальних зелених очеретин, що утворювали справжній ліс, починало мерехтіти в очах. Стоячи у човні обличчям до берега, я повільно витягав жердину, втикаючи її у дно ближче до себе, і робив насильний поштовх, знову і знову вдивляючись у зарості. Човен, ломлячи стебла, рухався вздовж краю заростей. До вечора було далеко, до кінця очеретяної затоки – ще далі. В обід ми зупинились перекусити. Я у човні, Сергій на пагорбі. Очі вже нічого не сприймали. Сонце зараз наблизиться до обрію, і мені заважатиме ще й це. Усе автоматично переносилось на завтра. Є. Це було воно. Те, що я шукав. Тільки от не сподівався знайти так легко. За 5 місяців мало б зарости краще. Тут утворювалась ніби просіка, і світло зразу ж вдаряло в очі. Цей шлях пролягав упоперек мого і вів у глибину масиву, у напрямку берега, де чатував Сергій. Тут точно був чумак. Ось яка думка, на перший погляд безпідставна, спала мені. Перекинувши жердину на другий борт, я повернув човен і рушив його слідом. У грудях млоїло від хвилювання. Він. Ніхто інший не мав би сюди лізти. Для чого? Тут не ходила риба, та й способів її лову у такій гущині не існувало. Тут не полювали на качок, оскільки огляду неба у височезному очереті практично не було, а підбиту дичину знайти ставало неможливо. Тут ніхто не мав би прокладати шлях, аби дістатись до берега, оскільки неподалік ширина очеретяної смуги була значно меншою. Усе підказувало мені, що слід цей зробив чумак, який, зі слів працівників бази, від рання до вечора пропадав на човні не знати де. Пхатись коридором було значно легше, і лише серце завмирало від припущень. А що я там побачу? У самому серці очеретяних хащів, де просіка закінчиться. Адже цю саму очеретяну смугу вздовж усього берега ми обстежили і вихідного сліду не знайшли. Отже, хід мусив закінчуватись сліпом. Зупинившись на мить, я знову просигналив жовтим пакетом. «Ви дуже заглибились у напрямку берега», – прокоментував Сергій. «Рухаєтесь у саму гущавину». «А до берега скільки ще?» – запитав я. «Ну, половини ще не пройшли». Човен з шелестом посунув далі, а недовзі попереду стало ще світліше. Проглядалось якесь розширення коридору. «Ну, невже?» Ще один рух жердини, і я виплив на прогалину. Це була зовсім маленька прогалина, неприродня, зроблена. Очерет виламаний навмисне, і з води стирчало лише чорні грубі стебла. Коридор таким чином розширювався до 2 метрів і закінчувався глухим кутом. Далі суцільна стіна. Хтось проклав сюди шлях крізь гущавину,
причому дуже вдало замаскував вхід. Адже пливучи вздовж очерету, я не знайшов його. Зробити це нескладно. Човен заганяється в очерет навскіз, стебла обережно розшуваються жердиною, а потім зсуваються на місце. Якщо зробити акуратно, вийде зовсім непомітно, тим паче за кілька місяців. Я стояв у човні, уважно розглядаючи щойно відкриту потаємну заплаву. Виламані і напівзогнилі стебла очерету лежали тут же у воді. Над головою ходили під вітром верхівки китички та добре проглядався шматок неба. Для чого він зробив цю галявину? Не для розвороту човна? Ні, аж ніяк. По-перше, двометрової ширини для такого розвороту не вистачить. Та й ніхто не плаває так по-дурному. Просто робить собі такий поворот і завертають поступово у зворотньому напрямку. Так легше. Чумак не був чужинцем у цьому очеретяному лісі. Тому, якщо слід дійсно належав йому, ніколи так не зробив би. Ні, він приплив сюди навмисно і навмисно зробив цей схов. От тільки для чого? Майже годину я мацав дно жердиною, намагаючись не порушувати вигляду прогалини, не ламати очерету, а водночас не пропустити жодного сантиметра. Дно виявилось чистим. Тут він нічого не сховав. А потім довелось довго оглядати стіни очерету, шукаючи сліди. Їх тут було вдосталь, але усі вони свідчили про одне. Хтось навмисно поламав очерет. Більше нічого. В очах рябіло. І я досі не розумію, як воно могло потрапити у поле моєї уваги, коли зовсім млосно ставало від лісу зелених стебел, я дивився на воду. І в один з таких моментів очі нашукали листок, не листок, щось напівзогниле. І лише взявши це в руку, зрозумів, що тримаю. Шматок тканини. Шматок зеленої тканини. Маленький, менший, аніж півдолоні. Ромбовидної форми, з правильно врізаними кутами. Від чого це? Я розгладив його. Він був брудний, розкислий, і все-таки чітко розрізнялось, що тканина не одного кольору. Зелені розводи. Лише завдяки наявності у воді великої кількості очеретяних уламків він не пішов на дно. Це була камуфляжна тканина. Попри сам край, шматочок був роздертий. Від чого ж це? Чому така дивна форма? І здогад прийшов несподівано. Так само, як і знайшовся сам шматок. Це був елемент камуфляжної сітки. Їх застосовують у військовій справі для маскування наземних об'єктів від огляду з повітря. Такі сітки, обвішані шматками подібної тканини, використовують і мисливці, до речі, при полюванні на гусей. Дика гуска надзвичайно обережна і усе бачить з повітря, тому на відкритій місцині мисливці вдаються до такого, але... Я вийняв телефон і набрав Зварича. Михайле, доброго дня. Анатолій Рибак турбує, якщо не забули. Той, що пошуками займається. А, так, відгукнувся він. Вас забудеш, що там? Інтонація голосу свідчила про те, що він не тримав на мене образи. Маю ще одне питання. Серед мисливського реманенту Андрія, ви не пам'ятаєте камуфляжної сітки? Розумієте, про що я? Звісно, без найменшої заминки відповів лікар. Була. Андрій купив її того року, що й машину. Я казав, у нього тоді гроші з'явились, багато чим прибарахлився. Гарна сітка, ми її не раз розтягали від пернатих. А тканина, яка, не пам'ятаєте? Моє серце завмерло. А пам'ятаю, уявіть собі, мені тоді сподобалась, я розглядав. Такі шматочки з розводами, як ото костюми шиють. А форма? Ромбики, точно. Такі, ну, як долонька приблизно. Я сидів у човні, і мене розпирало. Знайшлося таке, чого до мене ніхто не знаходив. І водночас перше моє відкриття, що стосувалось безпосередньо Андріана Чумака. Треба було тільки належним чином розпорядитися знахідкою. Розділ 18. «Ну і що ви там нарили?» – запитав Сергій, зустрічаючи мене біля воріт бази. Я розповів йому про знахідку. Напарник лише роззявив рота і радів першій серйозній удачі. «Давай поки що так, насамкінець рішуче», – промовив я. «Лише ми двоє знаємо про це. Схоже, Роман з Павлом
Хлопці надійні, але щось спонукало мене нікому не розповідати про знахідку. Можливо, відчуття невпевненості, що слід належав саме тому, кого ми шукали, а в тій... А різне бувало, скривився той, часом їде лише зі спінінгом і рюкзаком. Ну, зрозуміло, собака, рушниця, а іноді так запакується. Звісно, не лічили човнярі його реманенту, але запам'яталося тому ж Іванові, як одного разу, вже ближче до самого від'їзду, письменник взяв із собою пакунки, клумаки у зручних сумках та рюкзаках із захисної тканини. Казав, що, можливо, ночуватиме у човні, але не ночував, повернувся. Я розгладив на долоні поліетиленовий пакетик з висуженим шматком тканини. Гаразд, нехай одним з пакунків була ця камуфляжна сітка. Але від кого і для чого збирався під нею ховатися? Навіть зробивши таку широку прогалину в очеретяних заростях, утікач залишався непомітним для усіх навіть разом із човном. Для гусей з качками і поготів. Що вже казати про людей, які не мають можливості зазирнути зверху. І раптом... Думка про вертоліт прийшла удруге. З пагорба на березі, де влаштував Сергій, мене не можна було помітити навіть у біноклі і навіть без камуфляжної сітки. Адже мій помічник не побачив самої прогалини, а лише жовтий куль, який я піднімав над очеретом. Отже, той, хто закривався у цьому очеретяному тунелі камуфляжною сіткою, запобігав ще й такому варіантові. Прогалину в очереті можна було розглядіти лише з вертольота, який би завис низько і безпосередньо над нею. Тож, аби цього не сталося, він розтяг над човном сітку, отже передбачав, що вертоліт може тут з'явитись. Інакших варіантів бути не могло. Чумак очікував пошуків з використанням вертольоту. Пошуків чого або кого? Дурне запитання, поставлене самому собі. Висновок напрошувався недвозначний. Якщо чумак передбачав пошуки вертольотом, отже знав, що скоро зникне. Виходило, сам планував зникнення. Оце було відкриття. Така версія не фігурувала у жодних отриманих мною документах. Можливо, і мої попередники не відкидали такого варіанта, але доказів на його користь не знайшли, тому й не розроблялась подібна версія. Усе решта, про що я думав раніше, відійшло на другий план. Думки не самохідь повертались до очеретяного схову. Ширина прогалини була більшою від усього проходу, проробленого човном. Але для розвороту човна її однаково не вистачало. Тоді для чого ж він виламав очерет? Можливо, для конструкції, яка б тримала сітку? Якщо так, то це мали бути чотири жердини на кшталт тієї, за допомогою якої плавають на човні. І навіть потужніші. Де він мав їх узяти? Лісу поблизу не було, та ще й такого, у якому б росла б рівна довга деревина. На базі. Про це знали б сторожі. Ні, конструкція відпадала. Та й сидіти кілька днів у човні на воді наприкінці березня, навіть маючи необхідний інвентар у вигляді спальних мішків та й човен з бази, вкради його знатимуть, де шукати й самого письменника. А що, як він збирався тут лише щось ховати? Та й що таке міг би ховати чумак? І нова здогадка з'явилась несподівано. Інший човен. Надувний гумовий човен. Чумак міг перевести його у розібраному вигляді на дерев'яному човні, накачати вже там, в очеретяному тунелі і встановити на воді. Тому глухий кінець проходу ставав ширший, адже солідний гумовий човен, можливо, навіть обладнаний наметом, значно ширший від човна дерев'яного. Маючи надувні стінки, такий намет зберігає тепло. Його можна обігрівати простим примусом зсередини. У такому човні навіть узимку можна протриматись не один день, а при бажанні та досвіді навіть не один тиждень. Такий човен, за умови, що він зеленого кольору, ще накритий камуфляжною сіткою, 100% ніхто не побачить з повітря. Я знову зателефонував Зваричу. Виявляється, такий човен у чумака був.
Михайлові навіть довелося одного разу плавати на ньому. Він і під час слідства давав такі свідчення. Просто я пропустив це, передивляючись документи. А може, загубилось. Мав чумак і примус, зручний та сучасний, яким не раз користувався під час своїх походів у холодну пору року. Усе, схоже, ставало на свої місця. Так виходило, що чумак готував утечу. Завчасно облаштував це місце, встановив другий човен. Очевидно, збирався виїхати з бази машиною, попрощавшись назовсім, і повернутися до нього вже пізніше, вночі, швидше за все на третьому човні, також гумовому. Адже за свідченнями того ж звариша, надувних човнів простішої конструкції мав кілька, а потім поміняв плани. Човен мій з покинутою жердиною застиг серед пожовклого латаття, методично чвиркав спініно. Щоразу запущена у повітря блешня падала точнісінько в одне й те саме місце, так, наче саме там мала з'явитись зубаста королева підводного світу. Я не ловив риби, принаймні не думав про це, закидаючи механічно і думаючи про своє. Чумак, схоже, планував сховатися, напевно, на якийсь час. Щось сталося. Відчув небезпеку. Хтось попередив. Адже останнім часом брав участь у справах не цілком безпечних. Готував схов, але не встиг. Його самого таки виловили раніше, і письменник зник уже по-справжньому. Невже усе так і сталося? Але тоді я знайшов би у прогалині в очереті і човен з наметом, і усе решта. Ні, щось не сподобалось йому самому. Або знайшов кращий варіант, згорнув свою базу, вивіз і взявся реалізувати інші плани. Мені таки вдалося попри все зловити пристойну щуку, і тепер Іван, черговий бази, приготував її по-своєму. «Щука суха», – пояснював він, – «смажити її потрібно тільки на смальці, і не борошно додавати, а сухарі, і спеціями натерти. І їсти тільки гарячою», – додав я. «Ну, звісно», – він розплився в усмішці. «То що ви кажете, браконьєри? Ну, якщо чесно, ставлять сітки, а як же?» «Два села по берегах стоїть. Ви лише уявіть, скільки народу. У тому числі й наші клієнти, ті, що приїздять. От вірите, відпливаєте ви, а я вже бачу, ставитиме сітку чи ні? А чумак ставив?» «Ні». Ствердження човняра звучало безапеляційно. «А купу клумаків возив із собою», – нагадав я. «Ну то й що?» – не згодився Іван. «Нехай хоч вагон клумаків везе. Нащо такому сітка? Що він голодний? Рибу продаватиме. Та у нього тільки один спінінг, баксів на 500. А на ньому жилка дорожча, ніж мої черевики разом із курткою. Навіщо йому сітку ставити? Та й рибак справжній. Такий по процес їде, а не по рибу. Такі не ставлять». «Та й не дай Бог попадешся», – підтримав я, звертаючи розмову у потрібне русло. «Людина відома. Можна прогриміти. Неприємно. Рибінспекція у вас як працює?» «Та, працює, але це не заважає народу. На це Павло тільки посміхнувся. Вертольоти над водосховищем не бачили вже років із 10. І виняток лише отої обліт місцевості, здійснений детективами з Меркелю через 2 місяці після зникнення чумака. Усі відвідувачі бази стояли тоді з задертими головами, спостерігаючи давно забуте авіаційне диво. Тепер я міг упевнено сказати собі, що не браконьєри влаштували знайдений лаз в очеретяному лісі. Це зробив Андріан Чумак, причому зробив, страхуючись не від випадкового вертольота над головою. Передбачав свій майбутній розшук. Розділ 19. Версія, що Чумак зник з власної волі, посіла тепер основне місце. Ба більше, це припущення стало нав'язливим. Я розумів його шкоду для слідства у цілому, але не думати про це не міг.
Експертиза в особі Андрійовича встановила достовірність моєї знахідки. Ромбовидний шматок зеленої тканини дійсно раніше належав до камуфляжної сітки, які продавались у мисливських магазинах. Таким чином, людина, що проробила тунель в очеретах, хотіла сховатись. Єдине, чого я не міг довести на усі 100, що цією людиною був саме Андріан Чумак. За моєю вказівкою, хлопці буквально перетрусили гараж письменника, де той зберігав мисливсько-рибальський реманент. Якби то їм вдалося знайти аналогічний клаптик і там. На жаль, цього не сталося. Не знайшлося і самої сітки. Отже, мисливець забрав її у подорож. У таких справах не можна покладатись на інтуїцію, але вона річ настирлива. Тому усі мої думки почали займати лише одне – куди міг заховатись Чумак разом із джипом, реманентом і псом, якщо, звісно, усе так і відбувалось. Однозначно, це мало бути повністю безлюдне місце. І що не кажи, по цілій країні їх достатньо. Хоч Україна, звісно, не Сибір, при бажанні знайти такий закуток можна. Тож, у випадку, якщо він дійсно втнув таке, неможливо перевірити усі ліси та болота. Не можна задіяти такі сили, щоб ретельно обшукати усі більш-менш глухі місця, адже мисливсько-рибальські рейди Чумака могли простягтись не на одну сотню чи навіть тисячу кілометрів. Звісно, у бажанні бути ближче до природи люди тепер лізуть скрізь і за подібних розкладів рано чи пізно його знайдуть, або ж він вийде сам. Проте мене це не влаштовувало. Я бажав його знайти. Хай там що, зараз я був власником детективної агенції, і справа мене, що називається, забрала. Мені марився не лише більш ніж солідний гонорар, а й реклама справи, якою захопився не на жарт, власної справи. Ось вона, агенція, котрій вдалося знайти Чумака. Ось він, цей Анатолій Рибак. І відганяючи передчасну ейфорію, я намагався діяти конструктивно і придумати якийсь інший обхідний напрямок пошуків. Для подібного вчинку у людини мають бути вагомі підстави. Навряд у такої незвичайної людини, як Андріан Чумак. У розробці версії втечі від переслідувань я покладався на допомогу Валерія. Як головний редактор відомого журналу, він був компетентною людиною у багатьох питаннях суспільного життя. А після моєї відмови Світлані інших кандидатур просто не залишалось. І Валерій Перейма, як найкраще, виправдовував мої сподівання, не лише даючи поради, а й підкріплюючи їх знайденими матеріалами. Нападки на Чумака як на письменника з боку засобів масової інформації та політичних сил почались одразу після виходу у світ його скандального роману «Пастка на вовка». А з показом одноіменного серіалу проти нього ополчились мало не півкраїни. Усі, хто співчували волі народу. Ніколи до цього письменник не втручався у дражливі політичні питання і займав нейтральну позицію. Більше того, Валерій вважав, що в умовах жорстокого протистояння двох політичних сил, якими були воля народу та надія країни, ця книга, а особливо фільм, послужили потужним імпульсом для збурення суспільної думки. Звісно, віддані прибічники кожної з партій не змінили своїх політичних симпатій. А от ті, хто вагався, не один громадянин після вечірнього перегляду «Пастки на вовка» дещо по-іншому подивився на коріння своїх болючих повсякденних проблем. І це тисячі, можливо, навіть мільйон голосів. Щоправда, поразку волі народу прогнозували більшість політичних оглядачів, бо на той час партія вже починала втрачати свої позиції. Але хто знає, як би розвивались подальші події, якщо б не почались заворушення у столиці. А вони почались практично одразу після виходу на екрани 4-серійного фільму. Та чи могло це бути причиною для зникнення? Як знати? Версію про політичний чинник у зникненні Чумака розробляли як слідчі органи, так і приватні детективи. Валерій також був переконаний, що фізичне усунення Чумака тепер уже не мало сенсу для волі народу і могло бути тільки помстою. Але такий мотив не лише я, а й усі мої попередники також визнавали несерйозним. Та й сам Валерій схилявся до того, що убивство Чумака тепер могло лише нашкодити волі народу, яка зазнала повної поразки. Чумак, як письменник, зробив свою справу і більше нікому не був потрібний, хіба що в ролі такого собі сучасного національного ідола,
одного з багатьох, без яких немислимо життя натовпу. І все ж, сам Чумак мав бачити наслідки своєї праці, розуміти, що грубо втрутився у важливі речі, нашкодивши сильним світу цього, здатним заплатити по заслугах. Отже, не міг не усвідомлювати, що втеча – це найкращий порятунок від розправи. Версію ж підставного убивства з боку самої Надії країни з метою повісити кричущий злочин на недобитих супротивників я не хотів обговорювати. Ця сила зараз при владі, а Валерій був її відвертим симпатиком. Про це я взагалі ні з ким говорити не бажав. Тому значно цікавішою для мене стала версія номер 2, також незаслужено обійдена увагою моїх колег, і згідно з якою письменник міг втекти від власної дружини. Така собі втеча із сім'ї. І тоді виходило, що зникнути мав не сам. Щоправда, були деякі нюанси. Яка перспектива втечі з іншою жінкою у таку глушину? Звісно, з милим рай і в шалаші, але до пори до часу. Жити в похідно-польових умовах можна недовго, а отже Чумак має з'явитись. Або знайти можливість виїхати за кордон, оскільки на батьківщині такій людині таємно прилаштуватись практично ніде. Усі мої попередні намагались розкрутити цю версію однаково, шукали зв'язки Чумака або докази перетину ним кордону. Упродовж 4 днів мої помічники, що залишились у місті, збирали про це інформацію. Мене цікавили конкретні люди, жінки, що зникли безвісти у межах країни за 3 місяці до зникнення самого Чумака і аж до сьогодні. Адже якщо письменник наважився на втечу жінкою, то логічно мала б зникнути і вона. Більше того, враховуючи толерантне ставлення Олени до чоловіка, були усі підстави припустити, що такого роду зникнення більше потребувала саме жінка, з якою вирішив зв'язатись Чумак, а не він сам. Можливо, до захоплення маститим письменником ця дама мала стосунки із впливовою людиною і просто боялась розправи за зраду. Мене вразила кількість. За цей період в Україні зникло 28 жінок підходящого віку. Я сам передивлявся дані на кожну. Сам вирішував, чи є претендентка достатньо цікавою для того, щоб так втекти з нею на безлюдний острів. І результат не забарився. Принаймні, мені знову захотілося вигукнути «Еврика», як ото після звари чи черембо, або після клаптика зеленої тканини, знайденої у воді. Звісно, і цей слід міг бути хибним, але... Вона дивилась на мене з багатьох фотографій спокійно і стримано. Мала стрункі ноги, носила коротку спідницю і використовувала вдалий макіяж. Ірина Коваленко, 24 років, незаміжня, студентка заочного відділення торгово-економічного інституту, мешканка Рівного. Проживала удвох з тіткою, яка після смерті батьків дівчини самотужки виховувала її з 12-річного віку. Нічого особливого на перший погляд. Але була одна обставина, котра змусила мене одразу виокремити її серед інших. Ірина була членом Рівненського обласного літоб'єднання. Як письменник я знав, що це таке. Літоб'єднання – це організація творчої молоді. Воно збирало охочу до творчих спроб молодь на вечори, тусовки і часом навіть допомагало надрукуватись. Ця обставина, як принаймні зачіпка, мала право на життя. І справа пішла-поїхала. У телефонній розмові з головою Рівненського літоб'єднання я дізнався, що Андріан Чумак тричі був їхнім гостем і брав участь у літературних вечорах. Уперше це сталося 2 роки тому, коли він ще не був аж настільки відомий. Ще 2 рази письменник приїздив торік влітку, причому раз за разом, з інтервалом в 1 місяць. Я знову ж таки навів довідки і виявилось, що загалом Чумак рідко брав участь у подібних заходах, хоч запрошували усюди. Окрім Рівного, він лише по 1 разу
виступав на літоб'єднаннях у Харкові та Житомирі. І все. Довелося через Прокопчука замовляти дані про дівчину. Звісно, ніхто не шукав її так, як Чумака. Я навіть уявляв собі, як це сталося. Прийняли заяву, почекали 48 годин, дільничий опитав сусідів практично усе. Проте дані про зникло залишились у комп'ютерній базі і залишатимуться там доти, доки не знайдеться сама Ірина Коваленко, жива або мертва. До цього справу не можна закрити. Я гортав занесені у ноутбук матеріали справу зниклої дівчини і, звісно, не знаходив там нічого про відомого письменника. Жодної згадки. Ба більше, навіть про саму Ірину Коваленко там не було нічого цікавого. Нічого, крім однієї речі. Пропала Ірина рівно за тиждень до зникнення Андріана Чумака. Поїздка до Рівного стала необхідністю. Розділ 20. Вона була маленька і навіть тендітна, це Марія Петрівна, тітка Іри Коваленко. Проте не викликала особливої симпатії через надто швидку сковтанням слів мову і відверто підозрілий погляд. Я показав їй посвідчення приватного детектива, звісно, не відкриваючи, у якій справі приїхав. Нехай думає, що дійсно цікавлюсь розшуками племінниці. Отак от билась я, билась у цьому житті, і все для неї. І ніякої вдячності. Ніколи, бідкалась Марія Петрівна. Прошу її, як дитину, Іринко, та розкажи мені, та послухай мене. Ніколи не знала, де вона, що робить. Часом і на 3 дні могла пропасти. Казала, доходишся. Ну, а хлопці були у неї? Ну, такі, щоб вам знайомі. Були раніше, сюди приходили, я не боронила, діло ж молоде. А останній рік і хлопців немає, і сама не знати, де пропадає. Ніщо з навчанням не знаю, ну нічого. А старших чоловіків ви з нею не бачили? – запитав я. Може, коли на машині хтось підвозив і вам в очі кинулось? Може, перед зникненням? Як міг, я описав їй джип Чумака, потім показав фото машини. На такі Іру не підвозили ніколи. Марія Петрівна, а чогось цікавого, особливого, не такого, як завжди, ви не помітили останнім часом перед її зникненням? Жінка надовго замислилась. Їй були неприємні ці запитання, як і сама моя поява. Схоже, ця жінка вже змирилася з пропажею племінниці, яку не надто любила. З важким і невдоволеним зітханням вона дозволила мені оглянути її кімнату. У кімнаті було прибрано після обшуку, зробленого міліцією у дні зникнення дівчини, але усі речі були на місці. Тітка клялась, що не винесла і не викинула нічого. Схоже, нова ідея фікс з'явилася у моєму слідстві. Я тепер не міг позбутись переконання, що Іра Коваленко і Чумак зникли разом. Убивши в Рівному 4 дні, я особисто переговорив практично з усіма членами літоб'єднання. І кілька людей зауважили, що Ірина упродовж фуршету, яким закінчилась остання зустріч з Чумаком, довго стояла з гостем, обговорюючи якісь проблеми. І саме вона за дорученням голови об'єднання під час першої зустрічі вручала письменнику пам'ятний сувенір. А ще одна дівчина, Уля, якій кілька разів доводилось бувати вдома у Іри, бачила у неї 3 книги, запрезентовані письменником з відповідними дарчими написами. Та ж сама Оля розповіла мені ще деякі цікаві речі. Ірина завжди трималася якось осторонь і не поспішала заводити подруг, принаймні серед тих, хто відвідував літоб'єднання. Разом з тим іноді полюбляла опустити в очі пил. Не лише Олі запам'ятався випадок, коли зо 2 роки тому дівчину підвезли до будинку, де мала бути тусовка, на розкішній машині з київськими номерами. Відчиняючи дверцята, Ірина цьомнула на прощання того, хто сидів за кермом, і коли ніхто так і не зумів роздивитись, згодом вона принесла на засідання об'єднання купу примірників своєї книжки, виданої у київському видавництві, і щедро роздала усім, украй здивованим, не поскупившись на...
Тільки от ніякої передачі й досі немає. Звісно, підхопила Оля. Хто б там до неї додому приїздив спеціальну передачу робити? Скажіть, ви самі читали цю книжку? Переглядав, невизначено відповів я. Ну і скажіть, за таке хтось би їхав до Рівного передачу робити? А звідки, з якого каналу, запитав я. З НТІ, майже разом відповіли вони. Ну, принаймні, Іра так казала. А хто приїжджав, не розповідала? Казала, ціла група знімальна. І ця, ну, популярна ведуча. Чекурда, підказала Марина. Так, Світлана Чекурда. Отаке плела, уявляєте? А втім, уявлялось. І ситуація ставала дедалі цікавішою. Викликавши до Рівного усіх своїх помічників, я навернув по другому колі. Ми знову вишукували членів літоб'єднання і ставили їм одне конкретне запитання. Хто бачив, як Андрій Чумак дарував Ірині три свої книги? Цього не бачив ніхто. Отже, це було зроблено наодинці. Тож вони зустрічались без свідків принаймні раз. Отже, письменник мав до цієї дівчини особливе ставлення, і, можливо, з цього могло щось закрутитись. Довелось удруге зустрітись з Іриною тіткою. Марія Іванівна була не в захваті від моїх візитів і заявила, що ні сном, ні духом не чула про якесь там інтерв'ю, тим паче взяте відомою тележурналісткою, передачі якої постійно дивилась сама. Та пояснення, що пошуку дівчини ще тривають і її несприяння може бути відповідно оцінене слідством, зробили свою справу. Я повторно обшукав кімнату Ірини і навіть заглянув по інших закутках. Книжок, подарованих письменником, там не було. Сама ж тітка згадувала якісь книжки, схожі на зразки, принесені мною, адже неодноразово не шпорила в кімнаті племінниці за її відсутності. А оскільки шукала дещо інші речі, змістом книжок, як і їхнім авторством, не поцікавилась. Схоже, книжки зникли разом з дівчиною. Ймовірно, саме обережний Чумак наполіг на тім, аби забрати їх із собою. Зате знайшлись два невеличкі стосики книг самої Ірини. Ті, про які велась мова і яких я одразу не побачив. «Квіти під небом» і «Весняна рапсодія», та, про яку розповідала Оля. Обидві, як на мене, не становили собою абсолютно нічого у літературному плані. Якесь безперервне нервово-жіноче скиглення у переміжку з радісними зойками. Одна збірка новел була видана невеликим накладом, тут, у Рівному. А от інша, «Весняна рапсодія», дійсно у столичному видавництві «Мета», і тираж її становив 5 тисяч примірників. Перша книжка вийшла за сприяння того самого літоб'єднання, а от друга, за словами його голови, на гроші спонсорів, яких начебто відшукала сама Ірина. Принаймні, даруючи книги, дівчина про це не розповідала. Довелося Роману з Павлом негайно їхати до столиці і розшукати видавництво «Мета», яке спеціалізувалось на друзі шкільних підручників. Результат виявився несподіваним. Гроші для видання збірки новел видавництво перерахувала партія «Воля народу» як спонсорську допомогу. Чого раптом Ірина мала отримати грошову допомогу від політичної партії на видання такого спаму? За які такі заслуги? Адже за свідченням подруг і тітки, вона ніколи не брала участі в жодних політичних акціях і, звісно, не була причетна до самої Волі. Варіант напрошується лише один. Хтось із функціонерів цієї партії, хто мав відповідні важелі і стояв ближче до грошей, міг зробити їй цю добру послугу. Одразу згадали свідчення подруги Ірини, невідомий столичний крутелик. Чи не він часом? Відтепер усі наші зусилля спрямували сюди. Знайти, хто саме посприяв виділенню коштів на книжку, або іншими словами, з ким зустрічалась Ірина Коваленко у той період. Схоже, мав вималюватись непоганий любовний трикутник. Ірина, Чумак і невідомий крутелик, що вгепав на свою молоду коханку купу грошей. Звісно, могли вони її не поділити з Чумаком. І такий от фінал, дозволив собі каламбур Павло. Він прибирає Чумака, а їй не пробачає зради. Майже класика, майже Шекспір. Проте люди та пристрасті усі часи однакові, повчально зауважив Роман. Може, і таке буде, згодився я, хоча... Особисто мені трикутник намалювався у дещо іншому вигляді. Столичний крутій дійсно міг не пробачити зради. От тільки у світлі наших останніх знахідок більш імовірним вважався варіант втечі Чумака зі своєю молодою подругою від нього, а заразом і від усіх решта. Чому ні? Навіть не чіпаючи Шекспіра, з упевненістю можна сказати, що пристрасть штовхає людей і на кардинальніші та непоміркованіші вчинки. А головне, що за таких розкладів усі залишаються живими і зростають наші шанси на перемогу
І нечувані гонорари, підсумував Сергій. Тому хлопці знову зарились в інтернет, вишукуючи щурів, що повтікали з потопаючого корабля під назвою «Воля народу». І скільки ж їх було, аж очі розбіглись. Та воно й не дивно, адже у нас продається за гроші геть усе, не лише переконання. Саме серед цієї когорти був найкращий шанс знайти помічників у нашому задумі. І при цьому нас цікавили перекинчики будь-куди, крім як до табору «Надії країни». Ці відпали одразу, адже мені хотілося відкинути можливість просочування інформації до будь-кого із замовників. Пан Володимир Крутевус, як і ще кілька інших, взагалі відмовився говорити на подібні теми. Навіть неофіційно і навіть незважаючи на те, що при моїй успішній роботі можуть добре почухатись ті, хто залишились у волі народу і хто свого часу ставали їм на хвости. А от Сергій Рябцов, що змінив свої переконання на користь трудової партії, згодився посприяти. Допоміг той самий Валерій, журнал якого співпрацював з трударями, і який знав Рябцова особисто. Саме Валерій завірив його, що все буде неофіційно і між нами. І до другого дня я отримав запрошення до редакції, де Рябцов уже чекав на мене. Кімната для зустрічі була без вікон, абсолютно порожньою, лише стіл і 4 стільці. Та Рябцов нахилився до мене і дуже тихо промовив. «Значить так, Анатолію, гроші на книжку, яка вас цікавить, виділив Максюта. Ілля Андрійович Максюта. Ну, не він особисто, ви ж розумієте, але він посприяв. Ініціатива була його. Можете не сумніватись. Він працював на той час у Міністерстві фінансів, заступником начальника відділу. А видавництво «Мета» мало з нами довгострокову угоду на випуск різної передвиборної агітації. Брошури, плакати і таке інше. Тож кошти було виділено з цього грошового потоку. Рябцов змовницьки подивився на мене і відпив каву зі своєї чашки. Я відсорбнув свою і так само тихо запитав. А він сам мав стосунки з дівчиною, про яку я казав, Іриною Коваленко? Ну, авторою книги, ви розумієте? А хто його знає? Хто ж з них по бабах не ходить? – здивувався мій співрозмовник. От міг би вам навішати, але не буду. Для чого? Такої інформації не добув. Він же не афішував це, якщо й мав. То хто може знати? Це вже не в моїх силах. А стосовно книжки, можете бути упевненим. І рекламка там є. Ви подивіться уважно. Збірка видана за сприяння партії «Волі народу». А Рябцов ще довго переповідав чутки, які я ловив одним вухом, думаючи вже про інше. Цього ж дня увечері я побачився з Андрійовичем, і за його сприяння мені пробили по комп'ютеру багато цікавих речей з розряду закритої інформації. Максюта, згідно з показами свідків, зник начебто 19 березня, тобто наступного дня після зникнення Ірини Коваленко, а через день був офіційно оголошений у розшук. Отака картина. 18 березня – Ірина, 20-го – Максюта і 23-го – Чумак. Ось як насправді виглядав цей веселий любовний трикутник. Я зрозумів, що Шекспір у даному випадку відпочиватиме. І одразу ж Сергій повернувся до рівного. Машина, на якій їздив Максюта, була опізнана Мариною, Олею і ще багатьма членами літоб'єднання. Ще кілька людей визнали схожою фігуру та голову із залисинами, яку бачили в машині, на чоловіка, зображеного на розмножених фото. Достовірність зв'язку Ірини Коваленко з Максютою для мене була очевидна. Але водночас даний напрямок вичерпався, принаймні для моїх можливостей. Хлопці за кілька днів перерили інтернет. Я поговорив з Оленою і з Варичем. Схоже, Чумак з Максютою раніше ніяк не перетинались. Продовжуючи копати у бік Максюти, ми не могли залишатись непоміченими, а цього на даному етапі я допустити не міг. Розділ 21. Ейфорія від перших успіхів минула, і чим далі, тим більше мене непокоїла думка, що я штучно підтасовую знайдені факти під свої версії. Адже схованку в очеретах міг робити хтось інший, мій і сам Чумак, але з якоюсь іншою метою –
І ніхто не заважав йому після цього, виїхавши з воріт бази в Юнище, потрапити, припустимо, до рук людей, що бажали його загибелі, з тих чи інших причин, і про що він сам навіть не здогадувався. Міг Чумак подарувати дівчині книги через просту симпатію, випити кави і більше ніколи не зустрічатись з нею. А сама Іра Коваленко, цілком ймовірно, могла дати їх почитати подругам, а сама вийти пізно ввечері з дому і потрапити у випадкову пригоду. З Максютою справи складали ще простіше. Тому, хто стоїть біля корита і гребе звідти, забуваючи про здоровий глузд, зникнути взагалі не проблема. А щодо збігів у датах, яких тільки збігів не буває у житті. Я не мав жодного незаперечного доказу, і усе, що знаходив, було наче окремими камінчиками, з яких при бажанні складалась не одна дотепна версія. Проте абсолютної взаємної відповідності частинок не було, і мені залишалось сподіватися, що зрештою колись таки знайдеться ще один камінчик, найпотрібніший, і тоді складеться повна мозаїка. А тому усі ресурси я кинув на пошуки подруг Ірини, тих, що перебували за межами літоб'єднання. Велику допомогу я отримував від Андрійовича. Завдяки службовому становищу, часто через інших він розвідував для мене такі речі, викопував такі факти і матеріали з того чи іншого слідства, які без нього я не міг би роздобути. Андрійович був потрібною людиною у системі, і ніхто не наважувався йому відмовити. Його послуги я намагався чередувати з послугами Прокопчука з розрахунком, що жоден з них не отримає при цьому повний обсяг інформації і не зможе таким чином прорахувати мої версії. Прокопчук також сприяв мені усім, чим тільки міг. Хоч як крутий, він був тим, на кому за настання неактивної фази і зависло слідство. Маючи великий досвід оперативно-розшукової роботи, майор виявився ще й нормальною, тверезомислячою людиною, яка розуміла, що від моїх успіхів залежить і загальний успіх офіційного розшуку. Знав майор і те, що справа не злізе з нього, доки не знайдеться сам Чумак або його рештки. За цей час мені довелось багато спілкуватись з ним і переконатись, що у певному розумінні цій людині можна довіряти. Співпраця наша стала тіснішою, але й це не давало належного результату. За останній час мені довелося пересваритися ще з двома членами «Великої п'ятірки». Першим був Кушнір. Протистояння його організації зі спілкою письменників чимось нагадувало мені відносини надії країни з волею народу. Але раптом перед керівництвом обох організацій постала потреба порозумітись, щоб провести акцію пам'яті письменників, що постраждали, як перефразував я сам, від різних причин. Додали до цієї когорти Андріана Чумака. А Кушнір, що почав розмову з перспектив видання двох моїх книжок, невдовзі перейшов до моєї участі у заході. Звісно, я не стримався, назвавши абсурдною, нехай не цілу акцію, але принаймні присутність у поминальнику Чумака. Адже невідомо ще, чи є Чумак взагалі постраждалим. Саме це і намагався я з'ясувати, ведучи розслідування. Та Кушнір вчепився, наче ягод-тер'єр до лисячого хвоста, намагаючись тягти мене з нори. Мені пропонувалась участь, як подумати тільки, письменника, і навіть очі самі полізли на лоба, послідовника ідей Чумака в національній літературі, для чого терміново і навіть заднім числом пропонували вступити до асоціації. Ні, ну таке треба придумати. Терпець мій урвався, і я наговорив зайвого, усвідомивши, що тепер принаймні ця організація точно не сприятиме мені у виданні творів. Другою знову ж таки була Світлана, і вона також причепилася з конкретною пропозицією. Їй забаглось моєї присутності в телепрограмі. Вона не вимагала розкриття таємниць слідства, взагалі ніяких фактів. Лише хотіла зняти невеличку передачу, завдяки якій усі побачили б, що пошук Чумака триває, і головне, що вона сама і далі зацікавлена в цій справі. Але й це я вважав шкідливим. От що кажіть, а розшук – це свого роду полювання, і зайвий глум при цьому створюють лише несерйозні мисливці. Я до цих не належав. До того ж, просто не мав часу на таку дурню, тому знову відмовив. Розмова вийшла неприємною, можливо, я був не зовсім правий і мав би спробувати якимось чином використати це, аби потягти з неї якусь корисну інформацію. Але настирлива журналістка вперто лізла у союзники, намагаючись часом підпустити ще й жіночих чар. І тут також моєму терпцю швидко настав кінець, не витримало друге. Я, запас міцності якого залишав бажати кращого – довелося образити її, прямо заявивши, що вона мені не до шмиги.
Насправді, якраз усе було навпаки, але ефекту я досяг, і вона пообіцяла не нав'язуватись більше як жінка, проте пояснити мені на практиці, що її краще мати серед друзів. У відповідь хотілося заявити, що, схоже, я розумію, чому її зрештою таки не витерпів Камінський, але вчасно стримався. Розділ 22. Наступне моє просування у розшуку Чумака відбулось ще більш випадково. От як буває іноді. Хто тільки не коперсався у справі, і мої колишні колеги, і детективи відомого агентства, та були речі, важливіші речі, які все-таки залишились поза їхньою увагою. І як тут не згадати аргументи Андрійовича про свіже око. Відкривши нереалізований схов в очеретах, намагаючись достеменно встановити, що зробив його саме Чума, я тоді довго шукав незаперечні докази цього. Два холодні дні довелось висидіти у човні, обстежуючи водну поверхню, де плавали уламки очерету.